Чому вона не йде? Подкаст створено у рамках проєкту «365 днів проти гендерно зумовленого насильства», який реалізує Центр жіночі перспективи за підтримки Фонду сприяння демократії посольства США в Україні. Подкаст створено за матеріалами книги «Психологічна травма та шлях до видужання» авторства Джудіт Герман. Чому вона не йде? Поодинока травматична подія може статися будь-де. На відміну від неї, тривала повторювана травма трапляється лише в обставинах неволі. Якщо потерпіла може утекти, її не скривдять удруге. Повторювана травма виникає лише тоді, коли потерпіла ув'язнена, не здатна утекти та перебуває під контролем кривдника. Очевидно, що такі умови існують у в'язницях, концентраційних таборах та таборах рабської праці. Такі умови можуть існувати у релігійних культах, борделях, закладах організованої сексуальної експлуатації, а також у сім'ях. На загал, політичне ув'язнення отримує визнання, у той час як домашнє ув'язнення жінок і дітей часто залишається непоміченим. Дім чоловіка – його фортеця. Люди мало усвідомлюють, що власний дім може бути в'язницею для жінок та дітей. У домашньому полоні можна й не побачити фізичні перешкоди для втечі. У домі, навіть найбільш деспотичному, немає ґрат на вікнах, немає парканів з колючим дротом. Жінок та дітей зазвичай не приковують ланцюгами. Хоча таке стається частіше, ніж ми собі уявляємо. Перешкоди для втечі загалом невидимі. Проте вони надзвичайно потужні. Діти стають заручниками через свій стан залежності. Жінки – через економічне, соціальне, психологічне та правове підпорядкування, а також під впливом фізичної сили. Способи, що дають одній людині поневолити іншу, надзвичайно подібні між собою. Розповіді заручників, політв'язнів та в'язнів-концтаборів з кожного куточка світу мають моторошну схожість. Схожі методи застосовуються і для підкорення жінок – у проституції, порнографії та вдома. В організованих злочинних угрупуваннях сутенери та порнографи часом інструктують одні одних з використання насильницьких методів. Систематичне використання методів примусу, щоб змусити жінок до занять проституцією, відоме як обробка. Навіть у домашніх ситуаціях, де насильник не є частиною більшої організації і не отримує формального інструктажу за цими методами, він, здається, знову і знову їх винаходить. Психолог Леонора Вокер у своєму дослідженні жінок, які зазнавали побиттів, зауважила, що насильницькі методи кривдників, хоча і унікальні для кожного індивіда, все ж були надзвичайно подібні. Методи встановлення контролю над іншою людиною базуються на систематичному, повторному завданні психологічної травми. Це організовані методи безправ'я та розриву зв'язків. Методи психологічного контролю створені, щоб вселити жах та безпорадність, зруйнувати відчуття самості потерпілої у стосунку до інших. Хоч насильство – універсальний метод терору, злочинець може застосовувати його нечасто, як останній аргумент. Не обов'язково часто застосовувати насильство, щоб тримати потерпілу у стані постійного страху. Погрози смертю або серйозною шкодою трапляються значно частіше, ніж саме фізичне насильство. Погрози щодо інших людей часто є настільки ж ефективними, як і прямі погрози жінці. Жінки, які зазнавали побиттів, наприклад, часто розповідають, що їхній кривдник погрожував вбити їхніх дітей, батьків чи будь-яких друзів, які прихистять їх, якщо ті спробують утекти. Страх зростає також через непослідовні та непередбачувані вибухи насильства та примхливе встановлення дрібних правил. Кінцевою метою цих методів є переконати потерпілу, що кривдник всемогутній, опиратися марно і що її життя залежить від завоювання його прихильності повною покорою. Мета кривдника – вселити у жінку не лише страх смерті, але й вдячність за дозвіл жити. Постраждалі від домашнього та політичного поневолення часто описують випадки, коли вони були впевнені, що їх уб'ють, але їх милували в останній момент.
після кількох циклів відтермінування неминучої смерті, потерпіла парадоксально може почати вважати кривдника своїм рятівником. Кривдник, окрім вселяти страх, прагне зруйнувати відчуття автономії потерпілої. Це досягається ретельним вивченням та контролем тіла та тілесних функцій. Злочинець наглядає за тим, що жінка їсть, коли вона спить, ходить в туалет, який одяг носить. Коли жінку позбавляють їжі, сну або фізичної активності, такий контроль приводить до фізичного виснаження. Але навіть коли адекватно задовольняється базою фізичні потреби, таке зазіхання на тілесну автономію соромить і деморалізує її. І майже завжди, коли в'язень – жінка, чи в політиці, чи вдома, контроль над тілом включає сексуальні погрози та насильство. Жінка потерпіла від побиттів, описує свій досвід подружнього зґвалтування. У нас був дуже брутальний шлюб. Він був таким патріархальним. Він вважав, що я і діти – його власність. У перші 3 тижні нашого подружнього життя він звелів мені ставитись до нього як до Бога, а до його слів – як до Євангелія. Якщо я не хотіла сексу, а він хотів, мої бажання не мали значення. Одного разу я не хотіла, і ми побилися по-справжньому. Він лютував, що я йому перечу. Я протестувала, благала, а він гнівався, тому що він сказав, що я його дружина і не маю права йому відмовляти. Ми були в ліжку, йому вдалося фізично змусити мене. Він більше за мене, і він просто придавив мене і зґвалтував. Після того, як кривдник встановить щоденний тілесний контроль над жінкою, він стає джерелом не лише страху і приниження, але й розради. Сподівання харчу, куполі, доброго слова або іншої звичної для людини втіхи може стати привабливим для особи, яка досить довго була всього позбавлена. Злочинець може ще більше ослабити жінку, пропонуючи їй наркотики чи алкоголь. Непостійне дарування малих радостей підриває психологічний опір значно ефективніше, ніж безперервний страх. Використання спорадничого заохочення для прив'язування потерпілої до кривдника набуває найскладніших форм у сімейному насильстві. Оскільки немає фізичних бар'єрів для втечі, жінка може спробувати втекти після вибуху насильства. Її часто переконують повернутися, однак не подальшими погрозами, а вибаченнями, виявами любові, обіцянками виправитися та закликами до вірності і співчуття. На короткий час баланс влади у стосунках стає зворотним, оскільки кривдник робить усе можливе, щоб схилити її на свій бік. Інтенсивність його власницької уваги не зменшується, однак її якість різко змінюється. Він твердить, що його владна поведінка просто є доказом його відчайдушної потреби в ній та любові до неї. Він і сам може в це вірити. Далі він запевняє, що його доля в її руках і що вона може припинити насильство, надавши ще більше докази свого кохання до нього. Леонора Вокер, психологиня, відзначає, що фаза примирення є ключовим кроком у бік руйнування психологічного опору жінки. Жінка, яка зрештою вирвалася з таких насильницьких стосунків, описує, як таке спорадниче винагороджування прив'язувало її до кривдника ще більше. Усе насправді відбувалося по колу, і дивним було те, що у добрі періоди я не пам'ятала про погані. Було так, ніби я провадила 2 різні життя. Проте, зазвичай, потрібні додаткові методи, щоб досягти повного домінування. Поки потерпіла підтримує будь-які людські зв'язки, влада кривдника залишається обмеженою. Саме з цієї причини кривдники завжди прагнуть ізолювати жінок від будь-яких інших джерел інформації, матеріальної допомоги чи емоційної підтримки. Розповіді політв'язнів сповнені повідомлень про спроби поневолювачів запобігти контактам із зовнішнім світом та переконати їх, що їхні найближчі союзники забули або зрадили їх. А записи про насильство в сім'ї рясніють розповіді про ревниве спостереження – наприклад, стеження, підслуховування, перехоплювання листів та телефонних дзвінків, що призводить до одиночного ув'язнення жінки вдома. Безперервно звинувачуючи у невірності, кривдник вимагає, щоб його потерпіла жінка довела йому свою вірність, покинувши роботу і разом з нею незалежне джерело прибутку, дружні стосунки і навіть родинні зв'язки. Руйнування прив'язаності вимагає не лише ізоляції жінки від інших, але й знищення її внутрішніх образів, зв'язків з іншими.
З цієї причини кривдник часто йде на все, щоб позбавити жінку будь-яких предметів із символічним значенням. Жінка, яка потерпіла від насильства, описує, як її хлопець вимагав ритуального принесення в жертву знаків прив'язаності. «Він не бив мене, але дуже розлютився. Я думала, так було тому, що він закоханий і ревнує. І тільки згодом я зрозуміла, що це не мало нічого спільного з коханням. Це було зовсім інше. Він задавав мені багато запитань про те, з ким я зустрічалася до знайомства з ним, і змусив мене принести з дому цілу папку листів і фотографій. Він стояв наді мною, а я стояла над відкритим каналізаційним люком на дорозі і мала викидати їх туди по одному, рвати і викидати». На початку стосунків ця жінка переконала себе, що вона просто робить дрібний символічний поступок. Розповіді жінок, потерпілих насильства, повні таких неохоче зроблених поступок, що повільно та непомітно руйнують їхні зв'язки з іншими. Багато жінок згодом описують це як шлях у пастку. Проститутка та порнозірка з примусу Лінда Лавлейс розповідає, як вона поступово потрапила у пастку сутенера, який спочатку переконав її розірвати зв'язки з батьками. «Я підкорилася йому. Коли я вимовляю ці слова, я розумію, що тоді дуже багато з чим мирилася. Руки мені ніхто не викручував, ще ні. Усе було м'яко, поступово. Один маленький крок, ще один. Усе почалося настільки помаленько, що загальну картину я побачила значно пізніше». У сімейному насильстві порушення принципів часто включає сексуальне приниження. Багато жінок, потерпілих від насильства, розповідають, як їх змушували займатися у ліжку тим, що вони вважали аморальним чи огидним. Інші описують, як їх змушували брехати, покривати нечесність свого партнера чи навіть брати участь у протиправній діяльності. Насильство у стосунках часто включає жертвування дітьми. Чоловіки, які б'ють дружин, часто застосовують насильство і до дітей. Хоча багато жінок, не наважуючись захищати себе, усе ж таки боронять своїх дітей. Проте інші залякані настільки, що не втручаються навіть тоді, коли бачать, як знущаються з їхніх дітей. Деякі не лише придушують власні внутрішні сумніви та незгоду, але й умовляють дітей бути покірними або карають їх за протести. Знову ж, такий характер зради може розпочинатися з начебто невеликих поступок та потрохи прогресує до стадії, на якій навіть найжахливіше фізичне чи сексуальне насильство над дітьми терплять мовчки. На цьому етапі деморалізація жінки уже завершена. Емоційний зв'язок, який розвивається між жінкою та її кривдником, трохи схожий на зв'язок між заручником та поневолювачем. У сімейному насильстві потерпілу жінку ув'язнюють поступово, залицяючись. Аналогічна ситуація виявляється у методах бомбардування любов'ю, яке практикують у деяких релігійних культах для навернення на свій бік. Жінка, яка вступає в емоційний зв'язок з кривдником, спочатку тлумачить його ревниву увагу як знак пристрасної любові. Попервах його інтенсивне зацікавлення кожним аспектом її життя може її лестити і утішати. З часом, коли він починає домінувати все більше, вона може применшувати чи виправдовувати його дії не лише тому, що боїться його, але й тому, що любить. Щоб обиратися розвитку емоційної залежності заручника, вона повинна прийти до нового та незалежного бачення свого становища, активно опираючись системі переконань свого кривдника. Їй потрібно буде не лише уникати співчуття до нього, але й придушувати любов, яку вона вже відчуває. Вона змушена буде це зробити всупереч запевненням свого мучителя, що ще одна жертва, ще один доказ її любові покладе край насильству і врятує стосунки. Оскільки більшість жінок черпають гордість та самооцінку зі своєї здатності підтримати стосунки, кривднику часто вдається полонити свою жертву, звертаючись до її найзаповідніших цінностей. Отже, не дивина, що жінок, потерпілих від домашнього насильства, часто переконують повернутися після спроб утекти від кривдника.